Знову горло. У нас є лізак. Лізак, він болить в горлі тільки так. Масштабна пожежа на Луганщині не вщухає. Вогнем охоплені три райони – Старобільський, Новоайдарський і Станично-Луганський. Рятувальники оцінюють ситуацію поблизу останнього як найскладнішу. У Станиці Луганській вогонь супроводжувався звуками, схожими на вибухи боєприпасів. Через небезпеку контрольний пункт в'їзду-виїзду там тимчасово зачинили. А пропуск до окупованої території припинили. Людей, які були поруч, відвели на безпечну відстань. Близько 13:30 вогонь дістався безпосередньо до КПВВ, де недовго по тому сильно пошкодив інфраструктуру. Загалом же полум'я підібралося до 31 населеного пункту. Так, неподалік селища Трьохізбенка, через сильний вітер вогонь лісовими масивами дістався до Сєвєродонецька. Місто в димовому полоні, хоча у ДСНС заявили, що ймовірність займання в місті невелика. Після того, як вдалося домовитися про режим тиші, до гасіння пожежі долучили авіацію – три літаки та вертоліт. Рятувальники продовжують працювати, аби локалізувати займання. О 14-й 116 пожеж загасили, ще на 30 згарищах боротьба триває. За словами ДСНС, загрозу вдалося ліквідувати і на потенційно небезпечних об'єктах. Завод антисептиків, газорозподільча станція, склад побутової хімії. Зараз там спокійно. Усього до гасіння пожеж на Луганщині залучили понад 1500 вогнеборців і 200 одиниць техніки. У Сєвєродонецьку, Сиротиному, Вороновому і Мітьолкіному вже розгорнули пункти прийому гуманітарної допомоги для постраждалих та евакуйованих. У штабі операції Об'єднаних сил уже заявили, масштабні пожежі виникли через умисний підпал бойовиками сухої трави в різних місцях на окупованій Луганщині. Натомість регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Луганській області попередньо назвала подію як надзвичайну ситуацію регіонального рівня природного характеру, проте з загрозою поширення та набуття масштабів державного. Очікується, що ситуація буде залишатися складною щонайменше добу, зокрема через погодні умови, відсутність опадів і сильні пориви вітру, які досягають швидкості 20 км на годину.